15-ту сесію 8-го скликання вважати закритою. Далі Олексій. Про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та чисельності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону номер UAPS 2021-04-29-4069-2 з оренди майна переможець електронних торгів Фобнерук Артур Миколайович. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону номер UAPS 2021-04-29-4071-3 з оренди майна переможець електронних торгів ФОП Данильченко Ігор Сергійович. Хто є питання до варіанту денного? Пропоную голосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Перше питання. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Наталія Васильівна, вам слово. Проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Керуючись статтями Бюджетного кодексу України 78-93, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, просимо внести, сесія вирішила внести такі зміни. Внести зміни до видаткової частини Побузького селищного бюджету на 2021 рік за рахунок перерозподілу видатків і викласти в наступній редакції. Я тут занотувала, що за рахунок субвенції, зняти кошти субвенції і поставити на школу спортивну, на зарплату, бо там немає коштів. Змінити КФК із ліцею на другий КФК, щоб заплатити по залишкам освітньої субвенції за ремонти Пушково, Сухий та Шли, Клюшнєва та Капітанка. Топографічну зйомку змінити КФК. І дитинці на гормон росту не вистачає, ще ампули подорожчали, 3600 треба додати на гормон росту. Тільки є питання. Значить, по платі за ремонтні роботи, які виконані, це вже рішення було прийнято вами. Розподіл був, зараз просто зміна КФК. Друге питання. Подорожчало у нас медицина, бачите, да, треба додати 3600 гривень, так? Так. Да. І розподіл зніметься з одної, зніметься субвенції, кинуться гроші на ЮСШ, потім ці кошти перекинуться після уточнення назад. Там невелика сума. Там невелика сума. Ні. Шановні депутати, ой, є питання до вас. Правильно рішення. Прошу голосувати. А там по 50 тисяч було виділено на блоки. Це сюди входить? Ні, це сюди входить. 49 900. Так, так, так. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про внесення до рішення сесії селищної ради 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та численності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року. Інформує Соловій Сергій Павлович. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Значить, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради про затвердження штатної чисельності апарату, а саме внести зміни до структурної чисельності Побузької селищної ради в такому порядку. Вивести з апарату селищної ради посаду реєстратора. В попередньому штаті в нас було два реєстратора. Один реєстратор пройшов конкурс, зараз він на сьогоднішній день проходить спецперевірку. Але зважаючи на те, що наша колега Ірина Валеріївна Кирилюк стала мамою кілька днів назад, вона пішла в декретну відпустку, ми пропонуємо вивести посаду, одну із посад реєстратора,
із штатного розпису, а ввести посаду діловода на капітанську територію на час декретної відпустки старости. Тобто для того, щоб виконувались посадові функціональні обов'язки, надавалися адміністративні послуги населенню даної території. Також ми пропонуємо ввести до структури господарчої групи робітників з благоустрою в кількості 20 одиниць. Тобто господарська група робітників з благоустрою, які були підпорядковані комунальному підприємству «Аквасервіс», ми їх виводимо з їхнього штату, вводимо в свій штат. Це дасть нам можливість розвантажити комунальне підприємство, так як на сьогоднішній день в них є багато своїх робіт в їхній галузі виконання робіт, і дасть нам можливість більш точніше і якісніше контролювати витрату бюджетних коштів та виконання саме послуг з благоустрою. Оце коротенько такі зміни, які ми пропонуємо ввести. В загальному ні зміна чисельності штату, ні додаткові видатки з бюджету не проводяться, просто внутрі самої штатної структури ми робимо рокіровки. Реєстратор не буде. Реєстратор у нас один є. Вона вже пройшла конкурс, вона зараз проходить спецперевірку. На сьогоднішній день у нас є нагальна потреба на введення посади діловода в капітанку Лішнювати. На той округ, так як там староста пішла в декретну відпустку. А староста що не буде? Вона буде посадовою особою. Вона буде спеціалістом старшої категорії діловод. Щоб на нього на постійному декрет. На період буде з декрета стається староста діловод, так? Потім ми будемо вносити зміни і дивитися вже по ситуації. Я пропоную, що в даний час ми беремо людину для того, щоб не втратити нам обслуговування населення. Але я буду вас просити вносити зміни, так як в цій людини, яка очолює старостинський округ, да, в неї населення 1700. По всіх остальних населених пунктах ми позалишили діловодів, тут ми не залишили діловода. Тобто діловода ми в структурі нічого не додаємо, але зміни будуть. Останеться залишити в капітанці і діловод, і староста. В даний час кандидатури, я думаю, ви вже всі знаєте, кому я пропонувати. Червона Людмила, у нас оголосилася, якби ваші пропозиції, розгляд, дивіться. На сьогоднішній день ми будемо тільки посаду старости на період декретної відпустки. А скільки Ірина Валерівна буде в декретній відпустці, ми трошки цього не знаємо. І ніхто не знав, що це так буде швидко, тому що з першого червня тільки мали йти в декрет, але так вийшло трошки раніше, ну нічого, ми в принципі готові. Нам не потрібно, треба обладнати. Хай здоровенький буде, да. Ні, ну, ми привітаємо, звісно, і як тільки ми розповідаємо. Якщо нема нікого питання, то так, так. Виникають ці питання від населення. Взагалі, яка чисельність апарату у нас зараз, структура повністю, нашої громади? На сьогоднішній день 67,5 одиниць. Що сюди входить? Це всі. Це повністю загальні. І озеленювачі, і кочегари, і голова селищної ради. Я можу перерахувати всіх посад. У мене вся структурна чисельність. Рахуйте, будь ласка, бо виникають питання. Будь ласка, селищний голова. Одна одиниця. Перший заступник, заступник з питань виконавчої діяльності органів, секретар, керуюча справами, старости – три, державний реєстратор – уже один, головний архітектор, головний спеціаліст-архітектор – один, вона в нас вакантна не зайнята, спеціалісти першої категорії – юрист, спеціаліст першої категорії – діловод, спеціаліст першої категорії – діловоди сіл, капітан Калюшнівате – один, спеціаліст першої категорії – соціальної роботи – два, спеціаліст першої категорії з обліку та бронювання військовозобов'язаних – один. Спеціаліст першої категорії з питань реєстрації місця проживання, перебування фізичних осіб – два. Спеціаліст першої категорії з кадрової роботи – один. Службовці – інспектор з цивільного захисту та надзвичайних ситуацій – один. Інспектор з організаційного та інформаційного забезпечення – один. Діловод Лішнювате – один. Діловод Пушково Одає – один. Діловод Сухий Ташлик – один. Пушкові немає діловода і Одає. Ну, мається в виду, що да, ви праві, він в штаті є, а в це штатна структура, це не живі особи, це штатна табличка посадова. То виключити. Відділ бухгалтерського обліку та звітності. Головний бухгалтер, начальник відділу – один, головний спеціаліст бухгалтерського обліку та звітності – один. Бухгалтер – один. Відділ з питань комунальної власності, земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Начальник відділу – один, головний спеціаліст з управління комунальною власністю – один, спеціаліст першої категорії землевпорядник Капітанка – один, спеціаліст землевпорядник Сухий Ташлик – один, Люшнівате – один, Липовенькі, Липні, Грузянка – один, інспектор з охорони навколишнього природного середовища – один, відділ регіонального розвитку та інфраструктури.
начальник відділу 1, головний спеціаліст з економічного та інвестиційного розвитку 1, спеціаліст першої категорії 1. Центр надання адміністративних послуг, начальник відділу 1, адміністратор 1. Структура господарчої групи, водій 2, прибральних службових приміщень 2. Так, Попуська селищна рада 1, півставки Сухий Ташник, півставки Липовенки. Сторож 3, кочегар 0,5, опалювач села Липовенки 0,5, робітники з благоустрою 20. Структура відділу освіти. Начальник відділу 1, головний спеціаліст відділу з питань освіти 1, головний спеціаліст відділу з питань культури, молоді та спорту 1, головний спеціаліст відділу з питань дошкільної та позашкільної освіти 1. Фахівець відділу кадрів 1, юрист 1, фахівець із публічних закупівель 1, інженер з охорони праці 1, діловод 1. Централізована бухгалтерія, головний бухгалтер 1, економіст 1, бухгалтер 4. Фінансовий відділ, начальник відділу 1, головний спеціаліст за напрямком бухоблік та кадри 1, головний спеціаліст за напрямком доходи 1, головний спеціаліст за напрямком видатки 1. Служба в справах дітей, начальник служби 1, інспектор 1. Все. Вакантні є, не зайняті. Центр надання адмінпослуг у нас є діловий. Ну, по факту скільки? Зараз 87,5, а було 67. Ні, фактично а 20 ввели сьогодні. Фактично працюючих скільки в нас людей? Ні, я без 20. Ви садите на бюджет зараз додатково 20 осіб? Ігор Якович, ми додатково, коли затверджували бюджет, на 2021 рік 1,5 мільйона гривень ми виділяли на благоустрій від фінансова комісія. Це ті самі кошти, тільки вони вже будуть йти безпосередньо просто на... Просто вони підпорядковані будуть вже напряму нам. Те ж саме по ЦНАПу, що стосується. Ракіровки будуть тільки внутрішні, ніяких зверху людей ми не збираємо. Додатково штат розширятися не буде. А яка позиція Дмитровича цих людей, що вона не проти. Я тільки це хотів спитати, це ми як будемо сокращати людей чи по переводах? По переводах. Щоб тоді не було, бо якщо сокращати, це мені треба всім виплати зробити. Ні, ні, це ні, по переводу. Чого я так зробив? У нас постійна проблема. Ви получаєте зарплату один раз, ми не можемо дати благоустрій. Чому? Тому що ми не заплатили за світ і за послуги. Щоб в мене не було проблем з людьми нашими, з благоустрою, ми переводимо їх під своє крило і будемо платити їх постійно дата в дату. Це забезпечує постійно. Не старший над ними. Ти постійно старший над ними. Просто займається, включаю їх. Не треба буде, допустим, ставити знову на якогось начальника над цим всім. Ні, ми не вводимо. Не вводимо. Інспектор з охорони навколишнього природнього середовища, який буде в йому посадові обов'язки вміняється, ще благоустрій, який буде з ними займатися і контролювати. Це для того, щоб трошки вже розгрузити там мене, тому що не всі питання я можу, як сказати, я їх так бачу, болючі питання, але не за всіма встигаю. А не встигаю, їм видно, що я за ними не встигаю. От того прийняли таке рішення. Це і буде, я ж кажу, для людей і наших працівників. Додаткових витрат з бюджету не буде. Якщо питань нема, прошу підтримати. Які в кого ж є питання? У мене є питання, а чи є вже на сьогоднішній день інформація на офіційному сайті селищної ради, ну, штатний розклад і посадові особи, які займають ці посади, ну, дані, контактні телефони там, чи... Керуючий ОСГ, немає ніяких там інформацій, там тільки шапки. Ми ж рішення викладаємо і там вся структура ж. Ні, дивіться, є на сайті всі посадові особи. Голова, два заступники, керуюча справами, секретар. З номерами телефонів, з почтою. Геть і скоро буде з гарячої лінії. Я вже геть і телефон купив, тому що ніяк не можу лінію цього наладити. Весь апарат є. Всі останні, кого там треба, ну я якщо не думаю, є що... Є в нас телефонний довідник, у секретаря можете підійти, взяти номера телефону. Все? В кого ще які будуть питання? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення. Про затвердження протоколу, про результати електронного акціону, номер UAPS 2021-04-29-4069-2.
з оренди майна, переможець електронних торгів, ФОП Неруб Артур Миколайович. Інформує Рябоконь Олена Володимирівна. Вашій увазі пропонується проєкт рішення про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди комунального майна. На попередньому засіданні ми надавали дозвіл про внесення об'єкту до переліку першого типу та відведення його через аукціон. Це частина нерухомого майна комунальної власності, яка розташована за вулицею Театральна 10, семетеку Бузьке. Пропонується затвердити протокол про результати електронного аукціону, який додається з оренди майна частини нерухомого майна комунальної власності територіальної громади, та надати в оренду будоване нежитлове приміщення, що знаходиться за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, семетеку Бузьке, вулиця Театральна 10, переможцю електронних торгів Нерику Артуру Михайловичу на 4 роки 11 місяців. Миколаївичу. Шановні депутати, є доповнення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження протоколу про результат електронного аукціону номер UAPS 2021-04-29-4081-2 з оренди майна переможець електронних торгів ФОП Данільченко Ігор Сергійович. Даним проєктом пропонується затвердити протокол про результати електронного аукціону з оренди майна частини нерухомого майна комунальної власності територіальної громади та надати в оренду вбудоване нежитлове приміщення, що знаходиться за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, семетеку Бузьке, вулиця Театральна 10, переможцю електронних торгів ФОП Данильченко Ігор Сергійович на 4 роки 11 місяців. Які питання? Комаш попросив на рік. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. В кої які питання є до сесії? Я хочу звернутися, ми тут протокол не вносили його. Нас звертаються мешканці приватного сектору по поводу там річки Подолгатичу. Ми його вивчали, ходили, там люди просто ігнорують викачку септиків. Постійно повні розказуються тим, що в них солончакові води і дощі, і воно виходить. Я хоч, ну, ми збиралися як членами комісії, обсуждали це все, як це правильно зробити. Ми хочемо, просимо зробити комісію, пройтися по дворах, дати людям, а потім зробити рішення, вивчити цю проблему, тому що то чисто не вода, його там без хімічних аналізів ясно, що це просто все, що не треба, витікає з води. Люди копають яму, не оборудують септик, засипають шлаком, вода дренірує, потім впитує. Потім починає все тікати на дороги, і ось його людей по дверях ставки. Мило на городах вже стоїть. Просто це треба офіційно. Люди, які раніше, ну, підключаються, є технічні умови, їх ніхто нікому не робив, вода пускається. Тоді в частному секторі, коли є вигрібна яма або централізована водовідведення. А так, ну, предлагаю зробити там, винести мене, як комунальне підприємство, еколога, взяти депутата з того округу і прошу. Ну, всю комісію, яка входить до комунальних питань. Потім це вивчити питання, перекладати рішення це вирішити. Тому що люди просто так на просьбу відкачати ніхто не йде, тому що мені розказують, що строїмо централізовані труби, по 600 рублів ми платити два рази в год не будемо. Я ж просто говорю, що так не може бути. Ну, це є дійсно проблема. Хто знає, хто в тому окрузі живе, то там дійсно річки, особливо коли є засуха, там наша вода трохи уходить. А коли така погода, то потім різке сонце, там люди живуть, ну, в таких неприємних ароматах, скажімо так. Ну, це легко сказано. Я особисто перевіряв, да, з сусідами спілкувався з цими людьми. Ну, всі адекватні, питань яких немає, ну, поки мені звучало, що солончуки. Начали перевіряти, це дійсно септики, які забиті, які не викачені, які не є згідно, скажімо так, проєкту. Верхні вулиці, які вверху, не їм все добре. Так, ті, що живуть люди внизу, в тих городи в мені.
не тільки. Там все. Я думаю, що треба створити комісію, зробити припис, дати сроки. Ніхто ці сроки ці не входить. Можливо, не війдуть, ми всі уступки будуть, але потім вже включається вода, якщо це не виконується. Ми всі живемо в державі, ми всі стремимося до чистоти, а самі долучруга і згадки. Тобто внесемо це, внесемо це на для того, що не спаховувати все діло. Оформити, я просто кажу, треба створити комісію, щоб не один я, тому що я вже ходив неодноразово туди. Моє питання, що є, розумієте, діло в чому, що приходять, кожен не хоче сусід з сусідом сваритися. Понимаєте, ну, а приходять до більшого. Да. В кого є питання щодо створення фахової комісії? Створити фахову комісію. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Коже є питання до себе. Ігорич, таке питання, дивіться. Коли йшла розпайовка колгоспів, і це в кожному населеному пункті є водонапорні баша. І водокачки, які все майно колгоспне розпаювало, а це відносилось до об'єктів соціальної сфери. Ну, водонапорні баші. На сьогоднішній день, я не знаю, по других населених пунктах на Бучку вона є безходна. Там підключено 18 дворів, які користуються технічною водою. І кожен качає по черзі цю воду. Включає, виключає. Там зараз, я вчора пішов, подивився, там становище страхітливе і безопасне. Я думаю, що це треба вирішити. Не безопасне, навіть. Ну, там де включати, там кругом вода, 380. Це не безопасне. Тако не безопасне, так. Небезпечне. Небезпечне, так. Я думаю, що це питання треба теж якось його включити чи в порядок денний, зразу його вивчити і прийняти правильне, виважене рішення. Тому що не може бути на території нашої громади такі об'єкти, які зовсім ніхто їх не контролює. І... Але, Леоніда, я прошу вас внести також це питання, тому що ця комісія повинна вивчити також це питання, де повністю розрахунки. Я думаю, це не тільки по Пушку, це вже в Сухому. Це і в Душнівані та сама ситуація. Ну, Сергій Сергійович, чесно чи скажучи про себе, що до цього діло не дійшло в мене, так? Займаємося поки з тим Осамовичем питанням. Це слушне питання, давайте не там є ще й діти бігають, вже оказується включати цю воду, а 380 фунтів, розумієте, не дай Бог. Це а що означає технічна вода? Ви її ставка качаєте? Ні, там керниця викопана при долині. Ну, на технічна вода, це раніше їде на полі скотини. А тепер зробили, проводили собі... На полі в городі, так? Ні, просто собі технічна вода, там скотині вдома. А звідки електро енергія йде? Хто з неї платить? Але електро енергія, я вам зараз кажу. Там і трансформатора йде агрофірми МИР, і люди платять по цій ціні, їхній юридичній ціні. Закуп, так. Там якийсь щочик стоїть, напевно. Там ми поклали щочик, ага, давно. Ну просто, щоб треба... Просто його заповнити правильно. Хорошо, добре, зрозумів вас. Питання в мене ще таке, звернулися до мене люди, що дорога це по ній перевезення ведеться руди. Це не наша дорога, але вона там руйнується. Де? Ну от де. Від траси до від себе? Траси, да, до себе. Ну там не перевернулося, недавно висипали руди. Так, да, там ціла купа була, висипана це. Ну, чи... Це дорога і обласного значення, і наша дорога, по ній переміщаються люди. Я не думаю, просто зробити якесь зауваження чи звернення, хто за неї відповідальний, тому що ну, нам потрібно роз'їздити. Давайте звернення, ви будете старшим, напевним, ну і разом зі мною напишемо. Навіть складно на координатах. Да. Бо все ж таки це не технологічна дорога, а загальне користування і рухи за перегрузки, з перегрузами вони ходять. Ну, я про це не був попереджений сам особисто. Давайте розберемося. А повинні бути ми допомогати. Так, може є питання. І що має бути з відділом освіти, Вячеслав Ігорович? Ну, відділ освіти у нас в даний час керівник відділу освіти написала заяву на звільнення. Два рази я рвав, третій раз вже підписав, бо дитина не витримала зв'язку. Ну, скажімо так, в мене є лист. Ну,
не звернулися, напевно, да? Перед цим було перемир'я, скажімо так, перед цим днем. Не то, що там перемир'я, вроді знайшли спільну мову. На другий день, ну, напевно, якісь там недовольства вчителів до відділу освіти, або недовіра вчителів до відділу освіти, або керівництва ліцею. І вже ніхто не захотів, скажімо так, співпрацювати, напевно, зі мною. І Людмила Борисівна написала заяву. Людмила Борисівна написала заяву, і колектив Людмилої Борисівни, той, що приходив, ті, що вона просила, ті, що вона, можна далі сказати, переманювала з других роботи, то вони ходять разом. Отака справа. Відділ освіти стосується основного органу, це бухгалтерія і керівник. В даний час, звісно, ми шукаємо вихід з положення, звісно, робота і життя продовжується. У мене особисто ніяких річних там проблем не було ні в одну, ні в другу сторону. Старався допомагати і контролювати. Ну, когось нерви здали раніше. Так може щось треба зробити, щоб нерви не здавали більше? Ну, ваші пропозиції, запропонуйте ви. Так, що ще зробити? Людмила написала за власним бажанням, я лично попросив Ігоровича задовольнити. Я не хотів це вказати, да, ви мене, якби ще ви не попросили, може я б ще робите, просив би залишитися. Але коли діло вже сталося, коли вже робота переходить в сім'ю, і до 12 ночі вона залишила, обсуждається в сім'ї, то я послухав Сергія Сергійовича і писав заяву на землю. За власним бажанням. За згодою сторін. На даний час виконуючий обов'язки буде назначена Кривюк Наталя Константинівна. Вона займається зараз як і бухгалтерією, пошуку людей, да? Тому що з державними коштами це не легка робота. Так що, ну, формується. Нам не вистачає ще одного бухгалтера. Зарплати людям, зарплати фахівцям нашої школи і ДОПа всі отримують вчасно. Так як вона цю роботу зробила сьогодні, в казначейство завезла. Далі цим буде займатися вже цей самий орган, тільки в другому складі. Це питання. Значить, дорога на сухий Ташлік, та що ми маємо робити? Так. Ну, і так поняв, затримується цей процес будівництва цієї дороги, хоча б провести тимчасовий якийсь ремонт. Там на спускові із полотна, що веде до музею, і в'їзді на ґрунтовку, коло першого дубка, що іде по Лукашівській території, там озеро образувалося. Я бачу. Зараз просто це проблематично переїхати його. А всі наші роботники, які працюють на комбінаті, вони ці туди їздять. Сюди проїхати попід цю лісосмугу не можна, бо там озеро образувалося в розкішному на полі, і воно затопило дорогу. І я не знаю, чи воно до осені буде воно стояти, чи воно висохне, поки його знає. Або робити круг, а через Пушкову на сухий Ташлик попід сад. За цю дорогу і за людей комбінати, за цю дорогу я знаю не на слуху, тому що я туди їздю і по своїм справам, і по роботі. Я бачу ту ситуацію, у нас виписані всі матеріали. І ми приступати будемо. Хоча б тільки ми подасимо, що врадувалися від дощу. Зараз ми закінчимо, найближчий час без вихідних працює техніка комбінату на кладовище Довгоприсне Побузьке, скажімо так, підсипкою розгортати. І ця техніка переїде по змозі, не відривати від производства, переїде туди. Ми на це оговоримося. Ми виписали 2000 тонн матеріалу. Я зрозумів. Ігор, ти думаєш, що сухої на ту не завершено, де ми з вами почали запитати? Звісно, звісно. Дуже люди питають. Ну ви ж самі пам'ятаєте, як ми тоді відривали техніку, як сам в ранню годину виїжджали, щоб це все робити. В'ячеслав Ігорович, на той період, поки буде це готуватися, і техніка ця зводиться, хоч дві машини на одну яму кинути прірву ту насипати, бо там їздять по пшениці, і Сергій Іванович переоре те поле, кусок, і тоді будемо точно, що вже нікуди не поїдемо. Бо зараз люди хитрували, поїхали по пшениці. Я візьму до уваги і... Ну, це його зараз засипати, щоб можна було проїхати. Два місця, там вже дві машини, два КАМАЗи треба засипати і розгорнути. Завтра я ще раз передивлюся. А завтра вже, звісно, там треба працювати, тому що народ обіжається, деякі
сердиться, що каже, я вже в Побузькій громаді півгода, а ще ні разу не могла заїхати в Побузьку. Я согласен, автобуса того немає і я не знаю, коли він у нас буде. Ну, я знаю, що люди жаліються. Ну, півгода, у вас що там, сильно так, що сладко було 20 років підряд? Що всі не жаліються? Я не в тому, що сладко, я в тому, що кисло. Ну, все, я не казав вам, що з першого дня вас буде везти золото, везти мед. А то, що люди йшли до Дії, де нам краще. Я розумію, що воно скажуть. Я бачу, що це не ваша вина, а якщо ваша вина, то всі шлі і наша вина, тому що цих коштів нема, щоб нас так не вийшло, що ці села прийшли в громаду, так як Україна в Європу стала вночі. Так. Гімн. Шановні депутати, 15-та сесія 8-го скликання вважати закритим.